У цьому випуску ми покажемо вам неймовірну красу французького регіону Нормандія. Відвідаємо його історичну столицю Руан. Мені здається, це тільки французи могли таке вигадати, щоб просто зробити на цвинтарі ресторан і сидіти тут відпочивати. Покажемо вам неймовірне алебастрове узбережжя та влаштуємо пікнік з видом на скали Етрета. Вирушимо до містичного аббатства Мон-Сен-Мішель та залишимося там на ніч, щоб відчути наповну його атмосферу. Тому залишайтеся з нами, а ми покажемо вам багацько крутих місць Нормандії. Cześć! Привіт! Ми Катя і Артур, польсько-українська родина мандрівників, а це наш канал «Рецепти подорожей». І сьогодні ми вітаємо вас з французького регіону Нормандія, по якому ми зараз подорожуємо. В цьому епізоді ми покажемо вам красиві місцевості і міста цього прекрасного регіону. А це лише перший епізод з цієї подорожі, тому що наступний буде про Британію. Залишайтеся з нами, дивіться до кінця, надихайтеся, пишіть, що вам більше всього сподобалося. Ну і запрошуємо до перегляду наступних епізодів. Bonjour, bon voyage! Сава! Нашу подорож ми починаємо на паризькому вокзалі Гар Сен-Лазар. Друзі, ми знаходимося на вокзалі Гар Сен-Лазар в Парижі. Це той самий вокзал, який малював Клод Моне на одній з своїх імпресіоністичних картин. Взагалі, одночасно з добою імпресіонізму в мистецтві почалася доба індустріалізації, тому дуже часто імпресіоністи, і в тому числі Клод Моне, малювали на своїх картинах місто, індустріалізацію, тому що саме тоді вирушили перші потяги в інші регіони Франції. І коли Клод Моне вирішив намалювати Гар Сен-Лазар, сюди пригнали паровози, вони всю цю пару викидали, тут бухала так ця пара, щоб воно все це реалістично виглядало. І Клод Моне, мабуть, стояв там і малював всю свою прекрасну картину, яку можна побачити сьогодні в музеї Дорсе. І саме тут, на Гар Сен-Лазар, ви можете сісти в потяг до Нормандії, доїхати до міста Руен, почати свою подорож по Нормандії, або, наприклад, поїхати в Живерні до саду і будинку Клода Моне. Тому це справді дуже зручно, рекомендуємо всього 1,5 години, і ви вже в іншому регіоні Франції. Потягом ми вирушили до міста Руан, яке є головним містом регіону Нормандія. Проїзд триває 1 годину і 40 хвилин. Ми радимо купити квитки заздалегідь, адже тоді вони будуть набагато дешевші. Руан – це історична столиця Нормандії, розташована на річці Сена. Нашу подорож Нормандією ми вирішили почати саме звідси.
За мною ви бачите пам'ятник вікінга Ролло. Що він тут робить? Справа в тому, що у 12 столітті цей вікінг прибув до Нормандії, якої тоді ще не було, і саме тоді він заклав герцогство Нормандія і став його герцогом. Ви, можливо, якщо дивилися серіал «Вікінги», ви знаєте цю постать. В серіалі він був братом Рагнара Лодброка, але немає доказів, що вони дійсно були братами і жили в тому самому столітті, тому тут в це вірити не до кінця можна. Але факт залишається фактом, що він був першим герцогом Нормандії. Старе місто Руана славиться своїми барвистими будинками. Практично в усьому старому кварталі немає автомобілів, тому можна вільно гуляти туди-сюди, щоб дослідити архітектуру міста. Більшість будівель, які були побудовані в 12 і 13 століттях, були спроєктовані в стилі фахверк із скам'янілих дерев'яних балок із вставленими між ними плитами штукатурки у різних відтінках. Година ланча у Франції починається о 12:30 і триває до 14:00, тому радимо перекусити, бо потім ресторани відкриються аж о 6:00 вечора. Це недорогий і симпатичний заклад. Тут подають одні з найкращих млинців у Руані. Обов'язково скуштуйте сидр та традиційні гречані млинці. Є в Руані одне унікальне місце з моторошною історією. Воно є знаковою спадщиною Руана і класифіковане як історична пам'ятка. Могло б здаватися, що ми зараз знаходимося просто на якійсь такій міській площі, але насправді це місце таке для Руана дуже важливе, оскільки колись, ще в 14 столітті, тут був парафіяльний цвинтар, і коли Європою прокотилася чума в 14 столітті, тут створили справжній цвинтар. Це, до речі, єдиний цвинтар галерейний, який залишився у Франції. Їх було теж не так багато, але це один з останніх. Здається, що це просто якісь такі будиночки з галереями, але насправді всі оці частини, вони заповнювалися кістками, а також скелетами людей, які померли в тих часах. А зараз це просто таке місце, в якому сидять люди просто в ресторанах і їдять. Бачите, тут черепи, а там хлопець робить якісь бутерброди або щось готує. Померлих від чуми мешканців хоронили на цій площі, а коли місця не вистачало, розкопували старіші могили, кістки переносили на галереї, а на звільненому місці хоронили наступну жертву. Дерев'яна каркасна споруда, вирізблена черепами, схрещеними кістками та знаряддями могильників, чітко вказує на колишнє призначення цих будівель. Насправді дуже дивно тут знаходитися, тому що, здається, ніби звичайні будинки, але видно такі елементи з кістками, а також з черепами.
І тобто це все показує, що щось тут було пов'язане зі смертю. Але от дивіться, от за мною знаходиться ресторан, і люди просто сидять, їдять. Наприклад, під хрестом також. Ну, мені здається, це тільки французи могли таке вигадати, щоб просто зробити на цвинтарі ресторан і сидіти тут відпочивати. Ну, для нас особисто це таке, знаєте, кріпі. Я б тут не змогла їсти. Для мене це все таке місце, можна сказати, навіть в якійсь мірі святе. Тому ми просто тут тихенько походимо, подивимося і вийдемо. Потім ми несподівано помітили дітей, які щось малювали біля стіни. Виявилося, що у ніші знаходиться муміфікований кіт, і діти прийшли малювати його на урок малювання. Якщо ви будете в Руан, то обов'язково відвідайте музей образотворчого мистецтва. Він саме знаходиться за мною. Він безкоштовний, не треба нічого платити. Там немає зовсім ніяких черг, все спокійно. Тут зібрана дуже класна колекція імпресіоністів французьких. Навіть якщо вас не цікавлять інші картини, то просто підніміться на другий поверх, підіть в зал імпресіоністів, там дуже гарна вражаюча колекція. Ну і це може бути таке доповнення до вашої подорожі до Парижа і з його відомих музеїв Лувр або Дорсе. Тобто дуже варто, ми рекомендуємо сюди прийти. Цей музей образотворчого мистецтва є одним із найкращих у Франції. Тут ми знайшли роботи імпресіоністів Моне, Ренуара, Сіслея та Дега. Варто також звернути увагу на роботи Делакруа та Жеріко, а також митців з інших країн, наприклад, Караваджо та Рубенса. Але, звичайно, відвідувачів найбільше притягують роботи Клода Моне. Ось, наприклад, картина приголомшливого фасаду Руанського собору. Клод Моне написав його понад 30 разів. Частина робіт знаходиться в музеї Дорсе в Парижі. А ось і сам собор у всій красі. Він відомий своєю складною готичною архітектурою, а фасад прикрашають десятки статуй і горгульї. Є 3 характерні вежі Руанського собору, але найекстравагантнішою з них є масляна вежа. В ті часи під час Великого посту було заборонено їсти масло, але в обмін на величезні пожертви міщан на будівництво коштовної вежі папа Інокентій VIII дозволив парафіянам їсти масло. Звідси її назва. Саме в цьому соборі охрестили вікінга Ролло, який вторгся у Руан у 9 столітті. Поховали його також тут. Окрім нагробку Ролло, в соборі також знаходиться гробниця з серцем короля Англії Річарда Левове серце.
В Руані ви часто будете натрапляти на згадки про Жанну Дарк. Ось, наприклад, присвячена їй капличка. Історія Орлеанської діви також просліджується на вітражах. Нічого дивного, адже саме в Руані національна героїня провела останні дні свого життя перед тим, як її спалили на вогнищі на міській площі. А ось так зараз виглядає площа, на якій її спалили. Руан здивував нас кількістю класних безкоштовних музеїв. Ось, наприклад, цей. Це музей кованого заліза. Він розташований у стінах колишньої церкви, і знаходиться тут колекція всіх видів речей, включно з вивісками пабів, старими ключами, старовинними замками тощо. Цей культурний простір – один із найкращих прихованих перлин Руана. Жан-Луї Анрі Лесек де Турнель навчався на художника і став одним із перших фотографів Франції на початку 19 століття. Йому доручили фотографувати різні історичні споруди по всій Франції, і під час своїх подорожей він почав купувати вироби з кованого заліза. Його пристрасть спонукала створити величезну колекцію. Його син продовжив це хобі і зрештою подарував колекцію місту Руан. Музей різних залізних речей нам сподобався. Він, знаєте, такий чудакуватий. Ніде ми такого подібного нічого не бачили. Він безкоштовний. Це величезна колекція, яка складається з 14 тисяч екземплярів, які збиралися по всьому світі. Тому варто сюди зайти і подивитися. Ввечері ми пішли погуляти на головну торгівельну вулицю Руана, на якій знаходиться годинникова вежа з прекрасним астрономічним годинником. Два циферблати годинника відображають 24 промені сонця на тлі синього зіркового неба, а на кінці стрілки, що вказує годину, знаходиться маленька овечка. Руан виявився набагато цікавішим містом, ніж ми уявляли, але далі на нас чекають ще цікавіші місця Нормандії, тож ми беремо автівку в місцевому прокаті і вирушаємо далі. Так, звичайно, тут, мабуть, все французькою. Приїхали в великий французький супермаркет. Тут такі класні продукти французькі. Хочемо скупитися собі на пікнік в Етрета. Тож зараз оберемо собі те, що хочемо. О, тут є саме такі. Weźmiemy? Є багет. Так, ось цей супермаркет. Якщо їхати в сторону Етрета з Руен, то варто сюди заїхати. Дуже важко знайти місце на цій парковці.
просто їздити довкола і шукати місця, а найкраще, якщо ви просто вийдете, одна людина вийде з машини і просто буде бігати по людям, шукати, запитувати, ви виїжджаєте, тут є безкоштовний туалет. Етрета – це чарівне маленьке селище у Верхній Нормандії. З року в рік воно приваблює натовпи туристів. Тут є симпатична міська площа з старим критим ринком, багато сувенірів, включно з бренді Кальвадос і смачнюща випічка. Але, звичайно, ми приїхали сюди не за цим. А почнемо ми знайомство з місцевістю з приголомшливих садів Етрета. Це неофутуристичний сад, який простягається над скелями Алебастрового узбережжя. З головної тераси відкривається чудовий вид на Ла-Манш і скелі. Найбільшою популярністю тішиться частина саду, названа «Емоції». Створена вона за зразком першої французької устричної ферми, якою володіла королева Марія Антуанетта. Тут розміщено набір виразних скульптурних облич. Скульптури вловлюють весь спектр емоцій і символізують різноманітні настрої океану та його мешканців. А ця частина зветься «Сад імпресіоністів». Звідси видно панораму океану та скель Етрета, які надихали багатьох великих художників-імпресіоністів. Жарден Дзен втілює гармонійне співіснування людини та природи. Тут ростуть лише рослини з білим цвітом, які вселяють у глядача відчуття первозданної чистоти та єдності з природою. Мало хто сюди доходить, бо більшість туристів йдуть лише поглянути на сад емоцій. А дарма. До речі, в цій частині саду ми знайшли роботу українського скульптора зі Львова Назара Білика. Назва його роботи «Дощ». З головної площі міста до Жарден-Етрета ви можете дістатися пішком хвилин за 20, але дуже крутий підйом. Або ви можете під'їхати ось таким трамвайчиком за 8 євро з людини.
Алебастрове узбережжя зобов'язане своєю назвою 140-кілометровим крейдяним скелям між гирлами Сени та Сомми. Найбільш мальовничими з них є скелі Етрета. Вони дивують своєю вертикальністю і представляють дику і дещо сувору красу. Головний пляж Ветрета безкоштовний. Узбережжя тут кам'янисте, а максимальна температура води десь плюс 17 градусів Цельсія. Але якщо все-таки вирішите попірнати або поплавати, то будьте впевнені, що місцеві чайки з радістю приглянуть за вашими речами.
Коли під час відпливу вода відступає від берега, то можна спостерігати за життям морських мешканців. Під ногами знаходиться цілий мікроскопічний морський світ, який чекає на повернення води, яка є їх домом. Тому тут треба дуже обережно ходити, щоб не наступити на жодну мушлю і не пошкодити її. Ось така в нас кімната на Airbnb. Нарешті буде тиша і спокій. Дуже красивий мінімалістичний ремонт. Все дуже чисто. Лайфхак. Що робити, коли немає холодильника в кімнаті? Набираємо води, кладемо сюди наші цидри, водичку і охолоджуємо. Ну а що робити? Головка має працювати в будь-якій ситуації. Плюм, плюм. Sering baca ibaratnya. Ми зараз знаходимося, отут ось Артур, в якійсь невеличкій французькій місцевості. Зупинилися ми тут на одну ніч, щоб завтра далі продовжити нашу подорож, але справа в тому, що тут 20 хвилин пішочком до моря. І от ми скористаємося з такої можливості і зараз підемо до моря. Тут така тишина, ще не зустріли жодної людини. Це якась місцевість, про яку ми ніколи в житті не чули. Скоріше за все, ви теж. Чим класний взагалі роуд-тріп, так це тим, що часто нас заносить в такі місця, в які так просто ми б не потрапили. От мені зараз здається, що ми приїхали з Етрета сюди, там в Етрета, ось все побережжя, воно повно людей. А тут, мабуть, зараз приїдемо туди на берег і буде так, що не буде нікого. Зараз подивимося.
Виявилося, що ми натрапили на неабиякий пляж. Місцевість Фекам оточена найвищими скелями в Нормандії, що досягають 100 метрів у висоту. А нам пощастило побачити цю красу зовсім випадково, та ще й зустріти тут захід сонця. Наступного дня наш шлях пролягав через величезний нормандський міст. Він прокладений через широке гирло Сени, що сполучає міста Гавр та Онфлор. Головний проліт має 856 метрів, а довжина всього мосту становить 2143 метри. Всього в 15 хвилинах їзди знаходиться місто Онфлор, тому ми вирішили туди заглянути, тим більше, що чули, що це найгарніше містечко Нормандії. Тут є симпатична стара гавань. Багаті сім'ї колись будували свої багатоповерхові будинки тісно один біля одного, особливо навколо серця порту, тобто старої гавані, оскільки будинок у першому ряду з видом на човни був справжнім знаком статусу родини. От чесно, Онфлор нас не вразив, він не був для нас пріоритетом, тому ми поїхали далі. А от зато наступна місцевість на нашому шляху вразила нас красою і спокоєм. Навіть сама дорога до неї є неймовірно мальовнича. Це Беврон-ан-Ош.
Невелике селище, в якому час нібито зупинився. Будинки, що вишикувалися вздовж вулиць і провулків, занурили нас у цю мальовничу атмосферу. Садиби 15 століття, подвір'ячка та невеликі крамниці. Беврон-ан-Ош – це однозначно місцевість з листівки. Наступний наш ночліг знову-таки був в маленькій, охайній місцинці. Цього разу ми обрали невеличку ферму. Ось така в нас цього разу кімната. Це така невеличка ферма. Ми знайшли цю кімнату також на Airbnb. Там туалет. І тут душ. Взагалі, якщо говорити про Airbnb і ночліги у Франції, то ми просто радимо вам шукати собі щось заздалегідь, тому що на Airbnb справді багато дуже класних ночлігів. Вони знаходяться в маленьких місцевостях, до яких можна легко і швидко потрапити з більших міст, але це треба робити, мінімум 3 місяці, може 2, але не пізніше. Починати шукати такі ночліги, тому що якщо ви будете дивитися тиждень-два або на останню хвилину, нічого ви не знаєте. Так,
Ми сьогодні їдемо з Артуром до Мон-Сан-Мішель. Туди не можна заходити з валізками, це аббатство, до речі, дуже красиве, тому нам треба все взяти з собою на ніч, бо ми там залишаємося в готелі на ніч і перепакувати найбільш потрібні речі до рюкзачка. Ми залишили нашу автівку на платній парковці, десь 2,5 кілометри від Мон-Сен-Мішель. Цю відстань можна проїхати ось таким безкоштовним електричним автобусом. І хоч курсують вони дуже часто, то черга і так весь час величезна. Ну але навіщо чекати в черзі і втрачати час, якщо можна пройтися? Тому ми вирішили йти пішком. Мусили на хвилинку повернутися, щоб я взяла собі штанішки. Бо щось я так в шортиках трошки мені холодно і боюся, що ввечері змерзну. Що ти на мене так дивишся? Перепрошую. Ну нічого, штанішки є, можна йти. Автомобільні стоянки для відвідувачів перенесли подалі від аббатства, щоб зберегти красу пейзажу Мон-Сен-Мішель. Прогулянка займає десь 30 хвилин, але, звичайно, якщо робити фото, то буде набагато довше. Острів з берегом з'єднує міст довжиною в 760 метрів. Під час високих припливів вода відрізає міст від Мон-Сен-Мішель, і тоді треба чекати, аж вода знову відступить. Зато під час відпливів люди спокійно гуляють бухтою. Дехто навіть пробує їздити велосипедом, але, як бачите, це не найкраща ідея. Крім того, це досить небезпечно. Справа в тому, що у бухті є сипучі піски. Finalement, il conseille d'arriver 10 minutes. Je vais revoir là-bas. Ось так виглядає кімната в готелі в Мон-Сан-Мішель. Це типовий фахверковий старий будинок. Готель, до речі, називається «Біла овечка». Ми його забронювали 3 місяці тому, як і більшість ночлегів в Нормандії і Британії, тому що треба заздалегідь це робити, бо дуже важко знайти. Тут всього в Мон-Сан-Мішель, от на території цього аббатства, всього 5 готелів, от не більше. Тому дуже важко тут знайти собі місце. Якщо ви плануєте залишатися на ніч, то робіть це заздалегідь. Це не дешево.
От скажу, що це справді не дешево, тому що ми заплатили за ночліг з вечерею в ресторані внизу і сніданком 209 євро за 2 людей за одну ніч. Це багато, але якщо вже ви приїжджаєте в Мон-Сен-Мішель, то ви виділили на це кошти, ви приїхали в Францію, то подбайте про те, щоб тут залишитися, тому що як тільки виїжджають всі туристи ввечері десь о 7-й, то можна спокійно гуляти вуличками, подивитися на всю середньовічну архітектуру. Це дуже красиво, припливи, відливи, неймовірно. І вранці, звичайно, теж пройтися по оборонних мурах, без людей, спокійно, дуже красиво, тому радимо. Неприступні мури Мон-Сен-Мішель ніколи не поступилися ворогам, і місто не було завойоване. Багатовікова французько-англійська війна не дісталася стін аббатства, оскільки його надійно захищала сама природа. Припливи не підпускали ворогів. Саме з височенних мурів Мон-Сен-Мішель можна спостерігати за найвищими припливами в Європі. Вода тут відступає на декілька кілометрів, а потім стрімко повертається. Висота припливів залежить від сезону, положення сонця та місяця. Аббатство, яке стоїть на самій верхівці скелі, ми радимо відвідати десь 2 години перед зачиненням. О цій порі більшість туристів покидають Мон-Сен-Мішель, тому можна насолоджуватися красою аббатства у тиші і спокої. Мон-Сен-Мішель існує з 709 року. За легендою, місцевому єпископу являвся архангел Михаїл і просив побудувати аббатство. Але єпископ не дуже поспішав, тоді архангел явився йому втретє. Мабуть, він почав втрачати терпіння, бо торкнувся пальцем голови єпископа і випалив йому дірку в черепі. Череп з отвором донині зберігається в аббатстві. А шпиль прикрашає золота статуя архангела Михаїла. Він споглядає на своє місто з висоти 156 метрів. Ця статуя висотою майже 3 метри і вагою 800 кг має залізну конструкцію, покриту міддю та шарами золота. Статуя виконує не лише декоративну функцію, це також головний громовідвід Мон-Сен-Мішель. Блискавки притягуються до кінця меча і крил архангела. Таким чином він захищає гору не лише символічно.
У XVIII столітті Наполеон І закрив аббатство та перетворив його на в'язницю для тих, хто бунтував проти його релігійного режиму. В одному з приміщень можна побачити ось це колесо, яке використовувалося, щоб опускати їжу в'язням в темні й холодні льохи аббатства. Це була одна з найприкріших сторінок в історії Мон-Сен-Мішель. Після відвідин аббатства ми пішли на вечерю, яка була в ціні нашої готельної кімнати. Запам'ятайте, що без резервації у вас є дуже малі шанси повечеряти в Мон-Сен-Мішель, тому подбайте про це заздалегідь. Радимо вам повечеряти не пізніше 20:30, інакше вам доведеться ось так, як цим людям, стояти в черзі по якісь снеки перед єдиним автоматом в Мон-Сен-Мішель. О 21:00 все зачиняється і місто засинає. Зато це ідеальний час, щоб погуляти вулицями міста. Нагадаю вам, ось так воно виглядало вдень. І погляньте на ці вулиці зараз. Взагалі немає нікого. Чому ми радимо вам залишитися на ніч в Мон-Сен-Мішель? Тому що, як ви бачили, вулиці вранці і майже цілий день просто повні, а ввечері, десь після 8-ї вечора, стає тихо, пусто, але задбайте про те, щоб у вас було що їсти, тому що разом з туристами замикаються ресторани. Ми собі обрали готель, в якому ми заплатили за вечерю. Вечеря була, як ви бачили, дуже-дуже така велика, тож про це обов'язково подбайте, щоб ви не залишилися голодні. Ранки в Мон-Сен-Мішель прохолодні та спокійні, тому перед сніданком ми вирішили ще прогулятися по міських мурах і поспостерігати за чайками.
Ну що вам сказати, друзі, Мон-Сен-Мішель довго було нашою мрією, і ми дуже щасливі, що вона здійснилася. Воно унікальне і єдине в світі. Назад на паркінг ми повернулися безкоштовним автобусом. Наш автомобіль залишився самісінький на цій парковці. Не бачите нічого. Ми дуже дякуємо кожному з вас за перегляди та за те, що ви підтримуєте український YouTube. Наша пригода в Нормандії закінчується, але на нас чекає не менш неймовірна і дика Британь. Залишайтеся з нами, підписуйтеся на канал, пишіть, які місця Нормандії сподобалися вам більше за все, а також запрошуємо на наш Інстаграм. Щоправда, ми не встигли вам показати ще одне місце в Нормандії, а саме будинок і сад імпресіоніста Клода Моне, але обіцяємо показати його незабаром в епізоді про Париж. До наступних подорожей!